Марко Лукич Кропивницький. Сьогодні ім'я видатного театрального діяча, одного із засновників першого українського професійного театру, що зажив світової слави як театр корифеїв, відомий в усьому світі. Видатний актор, режисер-новатор, цікавий драматург і композитор, Марко Кропивницький зібрав у своєму театрі найталановитіших акторів-українців і навчив їх лицедійству світової величини. Ще за життя його називали українським Мольєром і українським Шекспіром. У час, коли самобутня українська культура викликала опір з боку російської царської влади, театр Кропивницького відстоював і розвивав українство. Боровся за існування української нації, її історії, побуту та малозвичної мови. А сам Марко Кропивницький став наставником для кількох поколінь акторів і режисерів, які продовжили справу розвитку українського театрального мистецтва. Народився Марко Лукич Кропивницький 22 травня 1840 року у селі Бешбайраки Бобринецького повіту Херсонської губернії. Батько Лука Іванович був управителем маєтків багатого поміщика Фундуклія. Походив з роду з біднілих дворян. Був чудовим співаком, збирав і записував примови простого народу. Мати Капіталіна Іванівна співала, танцювала, вміла грати на багатьох музичних інструментах. Шлюб батьків не склався, тому дитинство Кропивницького з мачухою було не безхмарним. Коли Марко навчався у Бобринецькому повітовому училищі, він жив в домі своєї бабусі Уляни Добровинської, де завжди лунали музика і спів. Його дядько, брат матері Микола Добровинський, разом з другом Артемом Ворниковим організував аматорський драматичний гурток. З аматорської сцени розпочав своє служіння Мельпомені і Марко Кропивницький. Згодом, разом з Іваном Тобілевичем, він очолить спочатку театральний аматорський рух нашого краю, а потім, як один із корифеїв, створить професійний український театр. У Бобринці, де Марко Кропивницький працює у повітовому суді, написана його перша п'єса «Микита Старостенко або не счується, як лихо спобіжить». Згодом перероблена вона з успіхом ітиме на професійній сцені під назвою «Дай серцю волю, заведе в неволю». Всього ж в доробку драматурга понад 40 оригінальних українських п'єс, чимало з яких і сьогодні є в репертуарі провідних театрів України та світу. Тривалий час Марко Лукич працює у державних установах Бобринця та Єлисаводграда. Роки служби дали безцінний матеріал для написання п'єс та створення різноманітних сценічних образів. А робота в аматорських колективах Бобринця і Єлисаводграда разом з Іваном Тобілевичем стала його гарною професійною театральною школою. Уже працюючи на професійній сцені, митець не перерватиме зв'язків з аматорами. І ось у 1875 році у Єлисаводграді відбулася досить цікава мистецька подія. На сцені громадського зібрання вперше були виставлені широковідомі вечорниці композитора Петра Ніщинського. Постановкою музичної частини займався автор Петро Ніщинський, а драматичною – Марко Кропивницький. У 1868 році Марко Кропивницький одружився з Олександрою Вукотич. Тітка Олександри Марфа Петрівна Зайковська та її чоловік Петро Ілліч були власниками будинку, де жила молода родина і де тепер знаходиться театральний музей Марка Кропивницького у нашому місті. Як актор і режисер, разом з театральними трупами, де тоді працював Кропивницький, він багато їздив світом. Та в театральне міжсезоння завжди з радістю поспішав до Єлисаводграда, де мешкав разом з родиною, дружиною та двома дітьми – Костем та Марією. У 1871 році митець йде до Одеси з наміром продовжити освіту. У театрі Марко Кропивницький зустрівся з друзями-акторами, і ті запропонували йому виступити в ролі Стецька у виставі «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки-Основ'яненка. Цей виступ в Одесі зробив справжню театральну сенсацію, і Марко Кропивницький підписав свій перший контракт з російським театром. Робота на професійній сцені стала роками боротьби за український репертуар. Молодий актор і режисер виставляє українські п'єси на російській сцені в Одесі, до того, що й успішно виступає у Харкові, Петербурзі, Херсоні, Єлисаводграді. Працює у Галичині. Наприкінці 70-х років 19 століття Марко Кропивницький вже є членом Товариства російських драматичних письменників
і оперних композиторів. Талановитий і вже відомий актор і режисер прагне створити саме український театр. Проте на заваді створення української трупи став так званий Емський указ, який витіснив українську мову з культурної сфери. У 1880 році в Єлисаветграді Марко Кропивницький разом з Іваном Тобілевичем, Надією Тобілевич, Опанасом Михайлевичем, Євгеном Чекаленком пише листа до російського літератора Олександра Пипіна, у якому просить порушити в літературі питання про право та існування української мови та про можливість видання творів української літератури. У 1881-му був виданий циркуляр про обмежений дозвіл вистав українською мовою, чим і скористався Марко Кропивницький. І український театр починає своє самобутнє, яскраве мистецьке життя. Восени 1882 року Марко Кропивницький живе і працює в Лісовітграді. Сюди, в цей будинок, де нині його музей, на зустріч з Марком Лукичем звітається талановита театральна молодь. Тут відбулася і перша зустріч метра з аматоркою Марією Хлистовою, майбутньою неперевершеною зіркою українського театру Марією Заньковецькою. Кропивницький як режисер об'єднує навколо себе талановитих українських артистів і очолює трупу. 27 жовтня 1882 року на сцені театру у Лісовітграді виставою Наталка Полтавка Івана Котляревського було відкрито театральний сезон. В ролі виборного Макогоненка виступив сам Марко Кропивницький. У ролі Наталки дебютувала Марія Заньковецька. Високий на зріст, міцної будови тіла, але не занадто огрядний, з виразними рисами обличчя, сильним звучним голосом, Марко Лукич показував собою тип чоловічої краси, і кожному здавалося, що так мусили виглядати запорожці. Кропивницький був неперевершеним актором в образах героїв власних п'єс. Повнокровні образи, створені майстром сцени, були багатогранними, яскравими, неначе вихопленими з гущі народного життя. Марко Кропивницький наповнює репертуар саме українськими виставами. Тут, у будинку Марфи Зайковської, він пише п'єси «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», «Глитай» або ж «Павук», одноактні сценічні етюди по ревізії, «Лихо не кожному, лихо іншому й талант». Драматург поглиблює соціальну мотивацію конфліктів у розкритті паразитизму глитаїв, трагедії жінки, шахрайства, дурислідства. Восени 1883 року кращі українські артистичні сили вже об'єднані у велику трупу, яку очолює Михайло Старицький. А Марко Кропивницький працює актором і режисером. Разом з Марком Лукичем на сцені у цей період працюють високоталановиті представники родини Тобілевичів, сестра Марія Садовська-Барілотті та три рідні брати, відомі як Микола Садовський, Панас Саксаганський, актор і драматург Іван Карпенко-Карий. У 1885 році Марко Кропивницький знову очолює нову трупу, яка виступає не лише в Україні, а й за її межами. Глядачів вражає професійна майстерність акторів, їх злагоджений ансамбль, над чим невтомно працює Марко Лукич як режисер. Стиль синтетичного театру поєднував драматичне і комедійне дійство з музичними вокальними сценами, включав хорові і танцювальні ансамблі, вражав чисто народною свіжістю і неподібністю до жодного існуючого театру. Так народжувався театр корифеїв. Вистави української трупи підкорюють Петербург. Харизматичному і яскравому Марку Кропивницькому пропонують грати в імператорському театрі. Однак він навідріз відмовився від царської пропозиції. Не потрібно мені ні срібла, ні золота, ні слави, ні пошанівок зрадити своєму народу, піти у найми тут властям передержащим, які мову нашу не визнають і хочуть знищити? Ніколи! Краще буду працювати на користь милій Україні, наповну Богом дану мені силу, а там вже нехай цінують, що я залишив. Залишив у творчій спадщині Марко Кропивницький 40 українських п'єс, які критики порівнюють світовими. Більше 500 яскравих театральних образів, і кожна його роль була шедевром акторського перевтілення. Його авторству, як композитора, належать такі перлини, як роман «Соловейко», пісня на слова Шевченка «За сонцем хмаренька пливе»,
До речі, саме Марко Кропивницький першим виконав зі сцени пісню «Реве та стогне Дніпр широкий» на слова Тараса Шевченка, подаровану йому композитором Данилом Крижанівським. Ще двічі Марко Лукіч Кропивницький стоятиме на чолі українських труп. І всі ці колективи були справжньою школою виховання акторських і режисерських талантів. Мистецтво українських акторів на чолі з Кропивницьким аплодували глядачі не тільки України, а й Росії, Білорусі, Молдавії, Грузії, Вірменії. У 1896 році передова громадськість урочисто відзначала в Одесі 25-річчя сценічної діяльності Марка Кропивницького. Серед вітань була й адреса від петербуржців, де художник Ілля Рєпін символічно зобразив Кропивницького як керманича козацького човна, що долає хвилі бурхливого моря. Символічний образ, погодьтесь, досить точно відобразив сенс життя корифея українського театру. За часів перебування в цьому домі Марка Кропивницького тут вирувало мистецьке життя. Сьогодні, як і за часів корифеїв, тут завжди раді творчим людям. На сцені затишної театральної вітальні виступають актори професійних і аматорських театрів, співаки, літератори, демонструють мистецькі виставки. Це своєрідний літопис його невмирущої творчої спадщини, яка нагадує нам, як непросто відроджувалася українська нація. І саме тому обласний академічний музично-драматичний театр і наше місто носять ім'я Марка Кропивницького. А по вулиці Кропивницького із 1982 року діє меморіальний музей великого майстра української театральної сцени.